Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. Поехали. Я рада представить гостя нашей студии Олена Сотник, народная депутатка Украины, 8-го скликання. Витаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Давайте начнем со следующей новости. Маск сделал то, на что не способно большинство государств мира. Он один победил Россию и фактически подвинул Москву с ее места на мировом рынке. Так, второй президент Украины Леонид Кучма прокомментировал запуск космического корабля компании SpaceX Илона Маска. Давайте его послушаем. Я щиро вражений тим, чого домоглася віра та наполегливість фактично однієї людини. Це справжня людина. Але з іншого боку, мені шкода, бо того, чого досяг Ілон Маск, ще не досягла моя країна. Скажу більше, Маск, один єдиний Маск, переміг Росію. Він фактично посунув Москву з її місця на світовому ринку. Він вирішив, чого хоче, і вперто робив все, що для цього потрібно. Так має робити і наша влада, якщо хоче досягти успіху будь-де, в тому числі і у сфері космосу. І я точно знаю, що всі шанси та можливості для цього поки що в нас залишились. Сучасні технології, наукова школа, висококласні кадри, нарешті багатоісторична традиція. Але з таким відношенням до галузі час працює не на нашу користь. Ну а с нами сейчас Микола Давидюк на прямой связи, директор аналітичного центру «Політика». Вітаю вас. Чуєте? Пане Микола, чуєте нас? Не слышит, к сожалению. Алло, чуєте? Так, звичайно. Да, хорошо, наладили связь. Ну вот только что вы услышали заявление Леонида Кучмы, который сказал, что Маск сделал то, на что не способно большинство государств мира, и он победил Россию, фактически отодвинув Москву. Вот новый космический корабль, который позволил руководителям аэрокосмической отрасли США официально отказаться от сотрудничества с Росатомом. Вот как вы думаете, говорит ли это о том, что пришел конец существующей монополии России в космосе? Взагалі, я сказав би, що цей момент дуже важливий з точки зору того, що роль держави в колонізації космосу відходить, скажімо, явно з першого місця, і приватні компанії типу компанії Маска, вони якраз таки будуть відігравати, скажімо так, значну роль, і якраз таки це багато в чому розв'яже руки багатьом приватним компаніям, і це допоможе якраз таки налагодити такі речі, як там космічний туризм чи колонізація космосу, в тому числі і в комерційних цілях. Тому що якщо говорити про Росію, то це якраз таки була гонка швидше озброєнь, це була швидше така гонка політична, то зараз якраз таки це піднімає космос на такий серйозний комерційний рівень. І те, про що говорив Кучма, дійсно, це треба виділяти кошти, і ті розробки, які в нас залишилися, вони все рівно ще мають певне значення, в тому числі часове. Тому що не всі країни вміють займатися космосом, вміють робити такі розробки, і Україна якраз таки могла би цим скористатися. Питання, чи хоче, чи готова вона впускати сюди приватні компанії, ну і знову ж таки, дебюрократизувати дану галузь, ну і позбавити її від корупції. Якраз таки створити певний майданчик і для розробок, і для використання наших технологій. Ну і зрозуміло, що для глобализации того, что есть, чтобы це не было якимось замкнутым таким сервисом. Ну, вы знаете, вот у нас недавно новость появилась, что в Украине создается Министерство по космосу. Вот как вы оцениваете перспективу деятельности данного министерства? Дивіться, насправді це дешевий хайп, який намагається зловити на запуску ракети Маска. Якби думали про космос, то виділи б кілька мільярдів на південний, так? І це було б якраз таки на конструкторське бюро. Це був би якраз таки крок в сторону розвитку космосу. Чи, наприклад, там свого часу приймали закон восени, так? Дмитро Наталуха його реєстрував. Тобто наповнити цей закон змістом і грошима, це був би крок назустріч космосу. А створити міністерство, це виглядає така певна профанація, тому що все до цього торкається держава, де намагається регулювати, це призводить просто до глибокого занепаду. Тому я не вірю в те, що Міністерство космосу принесе там супершалений розвиток для української космічної галузі. Навпаки, лібералізація, навпаки, інвестиції, наукові розробки,
міжнародна співпраця. І це якраз може дати результат. Для прикладу, свого часу Україна мала гарні контракти з Росією. В часи Януковича запросили з Бразилії, в часи Януковича спеціалістів з Росії, які нас просто випхали з цих контрактів. І вже півроку нас в цих контрактах не було. Ну вот этот шаг в развитии коммерческого ракетостроения, он в любом ведь случае отразится на космической отрасли и экономике Российской Федерации. Алло. Прерывается, к сожалению, у нас связь. Микола Давидюк, директор аналитического центра «Политика», был с нами на прямой связи. Действительно, вот как вы считаете, вот развитие коммерческого ракетостроения как-то отразится на аэрокосмической отрасли Российской Федерации? Абсолютно. На ее экономике? Абсолютно. Тільки за підрахунками різних економічних експертів можна було подивитися, до речі, і британських, і українських, і в Сполучених Штатах Америки, сам запуск, тобто факт запуску. Ми не говоримо про подальший розвиток всього напрямку приватної космічної галузі, а тільки сам запуск вже на 4 мільярди доларів позиції Роскосмосу понизив. І якщо ви бачили, наприклад, як Росія реагувала на запуск, в тому числі на стиковку після того, це було теж дуже цікаво і показово, тому що вони, звичайно, усіляко намагалися там якось ігнорувати, навіть такий стьоп був трошки з цього приводу. Так випадково помилилися, там, що приєдналися не до міжнародної, а до московської бази космічної. Але, послухайте, все це історія, це називається останні передсмертні конвульсії. Тому що зробив Маск? Він не просто там, це не питання переміг Росію, він зробив набагато більше. Я думаю, що дуже багато політичних лідерів світу ще цього не усвідомлюють. Він просто глобально змінив політику всю світову. Тому що зараз він вивів ключові гравці в космічній сфері, яка не обмежена територіями, яка не обмежена там якимись, знаєте, перетинами кордонів і так далі. Він фактично зробив те, що не робив ніхто. Він вивів з монополії держави і перевів в приватний сектор. Як це буде далі розвиватися? Очевидно, що, звичайно, там не за рік, не за два це глобально перетворить політику на щось нове, але я пророкую, що за десь 10-15 років ця історія просто кардинально змінить, в тому числі і політичні еліти, і розстановку сил у всьому світі. Це перше, тобто те, що він переформатував світову політику, однозначно. І друге, звичайно, що він зробив, те, що не готові, напевно, були Сполучені Штати там далі ризикувати, заходити в цю якби холодне протистояння з Росією. І це зробили руками приватної компанії, яка, в принципі, дуже серйозно підтримувалася, до речі, Америкою. Тобто уряд достатньо серйозно допомагав Маску в цих проєктах космічних, бо вони є на початковому стані не такими прибутковими, як здається. Так що вони зробили? Вони фактично відкинули Росію, тому що Байконур, там запуск Байконуру, здається, 60 чимось мільйонів доларів кожного разу. Це перше. Тут в 2 рази дешевше. А друге, те, що Маск запускає ракету, і вона потім, її складові повертаються більш-менш, якби збереженому стані, це серйозно економить для подальших запусків, дуже серйозно економить гроші. Тобто економіка, те, що ви питали, вона глобально відрізняється. Тобто не просто там цифри 4 мільярди від одного запуску. Ні. Вона глобально буде відрізнятися на майбутнє. І я не бачу шансів для Росії, щоб вони взагалі цей формат экономично могли наздогнать. Ну вот вы говорили про реакцию Российской Федерации, вы упомянули про холодную войну. Вы помните период холодной войны с 57 по 88 годы, когда... Мы не пам'ятаємо, но мы не помним, да, мы знаем, да, благодаря книгам. И там было вот напряженное соперничество в области космоса, освоения космоса между Советским Союзом и США, и не только, и гонка вооружений, да, там куча было всего. Вот не стоим ли мы тогда сейчас на пороге очередной вот такой гонки холодной войны?
в мировом масштабе? В світовому масштабі ми стоїмо перед питанням, чи приватні структури. Ну, тому що за Маском можуть піти інші. Це ж теж очевидно, да? Наприклад, там які-небудь виникнуть китайські компанії. Там достатньо капіталу і достатньо зараз науково-інноваційного потенціалу. Ще якісь, да? Чи не стоїмо ми перед питанням цих зіркових воєн, да? Тобто не світових наземних, а зіркових воєн? Оце, я думаю, що ключове, ну, принаймні, останні роки я спостерігалася, обговорювалася в тих же ООН і так далі, що, ну, просто можуть відбуватися протистояння там на рівні вже не земного рівня, а світового, небесного, тобто зіркового. Тому це історія про те, що можуть з'явитися не просто суперництво держав, може з'явитися суперництво великих корпорацій. І питання в тому, що коли ти контролюєш великі частки землі десь з неба, можеш знімати інформацію, можеш взагалі транслювати все, що завгодно, можеш використовувати зброю масового знищення, екологічну зброю і багато інших ризиків, які з цього виникають. Тому що коли ми говоримо про Маску, чомусь всі думають тільки про те, що як в цих футуристичних фільмах ми будемо переселятися там куди-небудь жити на спейс там різних платформах, да, або створених містах, де-небудь навмисно побудованих для того, щоб земляни не могли переселятися, але ж це історія не про це. Це історія про протистояння. Я думаю, ми виходимо на новий рівень можливих загроз. А наше Министерство по космосу? Я просто спросила, ви так з Миколою просто абсолютно погоджуюся. Це історія про те, що, знаєте, от є інформаційний привід світовий, і зловити хайп, ще прикольно хайп б сказали, а давайте запросимо Маска на посаду міністра, ну і, в принципі, можна було б остаточно... Ну, а якщо не Маск, то хто? Ну, звичайно, ось воно, звичайно. І, ну, бачите, думаючих людей це викликає сміх, тому що є космічне агентство, і вам ніхто не заважає допомогти космічному агентству створити там стратегію, розвивати. Вам ніхто не заважає створити податкові які-небудь стимули, або взагалі створити космічну таку, ну, я б сказала, космічну економічну гавань, де буде цікаво, наприклад, різним міжнародним компаніям приходити і тут що-небудь робити, тому що, наприклад, є інноваційні стимули. Але ж нічого цього немає. В Україні немає передумов для роботи навіть її там елементарно ФОПів. А ми хочемо, щоб сюди зайшли супер новітні технологічні компанії. Це все виглядає, на жаль, знову оцією фейковою історією, коли відволікають від реальних викликів, які перед нами стоять. І, звичайно, що ніяке міністерство питань ні економіки, ні інноваційного розвитку, ні наукового розвитку не визначить. Якщо у держави немає загальної стратегії, вона загальносистемно не рухається в напрямку до там нового якогось ладу, в тому числі космічного, то хоч це буде міністр, суперспівак або суперзірка, може Полякову можна запросити, принаймні вона може промотувати космос. Але якщо серйозно, це ніяк не змінить. Давайте с небес спустимся на землю в прямом смысле этого слова, потому что поговорим о нашей земле, о наших территориях, которые, несмотря на то, что страны гарантируют ей территориальную целостность, попадают под агрессию своего соседа. У нас есть оккупированные территории, у нас идет война на востоке Украины, и при всем при этом у нас есть страны, которые нам когда-то гарантировали нашу территориальную целостность, даже подписали документ, который называется Будапештский меморандум, но как-то не сложилось, и нашу территориальную целостность они нам хоть и гарантировали, но не сохранили. Чтобы остановить президента России Владимира Путина, западный мир должен пересмотреть Будапештский меморандум 1944 года. Об этом заявил вице-премьер-министр Украины по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников. Давайте его послушаем. Україна знову захищає себе від російської агресії з 2014 року. Нездатність міжнародного співтовариства зупинити Путіна щодо України призвела до ескалації гібридних військових дій Росії проти всього західного світу. Настав час переглянути Будапештський меморандум 1994 року, щоб покласти край конфронтації і прокласти шлях до стійкого миру. Спочатку консультації повинні проходити без участі Росії, оскільки
Москва відмовилась від свого статусу гаранта на користь того, щоб стати окупаційною силою. Однак формат Будапешта згодом надасть можливості для нової взаємодії з Кремлем. Вот я тут не поняла одного. Зачем пересматривать этот договор, если он уже есть написано, уже есть страны-подписанты, которые нам гарантировали нашу территориальную целостность. Зачем его сейчас пересматривать? Что это означает? Ну, взагалі-то, звичайно, я дуже поважаю пана Резнікова. Він авторитетний юрист. Можливо, треба було б його більш детально запитати взагалі, як він формат бачить, тому що я нагадаю, що Будапештський меморандум підписувався у зв'язку з абсолютно конкретними діями України. Та? Тобто це було роззброєння. І у зв'язку з цим було підписано цей меморандум як гарантії нашої територіальної цілісності. Чому зараз взагалі гаранти мають повертатися до цього документу і якимось чином його переглядати чи підписувати? Ну, я вважаю, що правових підстав про це взагалі не може йти і мови. Є правові підстави вимагати виконання ними зобов'язань за цим документом, так це абсолютно інша історія. Тому що заводити нас в довготривалі, безкінечні перемовини з сторонами Будапештського меморандуму, а давайте ми його переглянемо, уявляєте собі ці дискусії років на 15. Ну, це, звичайно, для поговорити, може, і хороша історія, але для результату вона не має жодного сенсу, тому що будь-яка країна скаже, вибачте, ми підписували у зв'язку з конкретними діями. Яка ситуація, крім того, що є порушення територіальної цілісності, є підставою його переглядати? Немає. Тому Україна, будь ласка, українська влада, будь ласка, виходьте з жорсткою позицією, про яку ми говорили ще під час попереднього парламенту. Вимагайте від сторін, які сьогодні виглядають як наші абсолютні союзники, від Великобританії, від Сполучених Штатів Америки, вимагайте виконання того, що є, що зараз прописано. Тому для мене ця пропозиція зараз більше виглядає, а давайте ще там на 5 років затягнемо історію про якісь перемовини і будемо відволікати суспільство від тих конкретных загроз, які сьогодні є, пов'язані з окупацією і з анексією Криму. Ну, мы отказались от своего ядерного потенциала и доверились нашим западным партнерам. Было, как вы считаете, это было наивностью? Что это было? Ну, чесно, я вважаю, що це було здача українських інтересів. Це перше. І абсолютно очевидно, звичайно, що це не була проста ситуація навіть. Я не захищаю владу, яка підписала цей документ. Я розумію, що був тиск з усіх боків, тому що Україна на той момент для Росії виглядала як абсолютно конкретно загроза. Тому що якби ми залишили свій ядерний потенціал, то ще хто знає, як далі б розвивалися всі наступні роки, і чи були б ми під таким контролем і тиском Росії і впливом. Це перше. А друге, для всього світу ми виглядали як загроза, тому що якщо ви подивитеся будь-які дискусії, послухаєте з приводу, наприклад, Ірану, з приводу, наприклад, там тієї ж Південної Кореї, де є підозри про будівництво, озброєння. Ядерне. Так, ядерного. То весь цей ядерний потенціал в руках країн, які не мають розвинутої демократії і сильних інституцій, він завжди виглядає для світу як загроза. Україна в той момент не була сильною демократією абсолютно. І очевидно, що Росії було вигідно нас роззброїти, щоб на нас тиснути, а світу було вигідно нас роззброїти, щоб ми не були там, не дай Бог, для них в якийсь момент загрозою. Ну, що там прийде в голову українській владі. Да? Ну, десь така була логіка. І тому, звичайно, з обох боків на нас тиснули по-різному, різними способами. Росія, скоріш за все, за рахунок там енергопостачання, економічних якихось факторів, а світ, скоріш за все, за рахунок того, якщо ви хочете з нами бути там партнерами і
грати в цивілізованому світі, то от ви маєте виконати цю вимогу. Чи було просто чи можна було цьому протистояти? Можна було. Я вважаю, що на той момент Україна була достатньо сильною, щоб сказати ні. Це наше право. Ми зараз є незалежною країною. Ми самостійно будемо визначати. Чи могли ми вимагати більших гарантій? Ні, не меморандум, а набагато більш сильніші якісь речі, міжнародні договори, підписані там, наприклад, 10 країнами, або якийсь формат більш конкретного механізму у випадку, якщо хтось порушує нашу територіальну цілісність, як реагують ці країни. Не просто, що вони мають нас захистити, а як вони мають нас захистити. Я думаю, що тоді, звичайно, ситуація б такої зараз з Росією не була. Так или иначе, подписанный документ оказался Филькиной грамотой. На жаль. Да, на жаль. И вот вы говорите, нужно требовать, да? Вот как вы считаете, можно ли сейчас созвать стран-подписантов Будапештского меморандума і требувати? Ну, абсолютно Україні ніхто не може заборонити в рамках тих міжнародних договорів, які є діючими, говорити про якісь конкретні свої позиції, сильно наполягаючи на них і з абсолютно конкретним механізмом. Що завжди не вистачає українській владі? Українській владі завжди не вистачає проактивної позиції. Ми завжди реагуємо на якісь виклики і ніколи не виходимо першими. Якщо зараз, в чому я, звичайно, сумніваюся, нинішня діюча влада зможе якимось чином продумати формат, з яким вони можуть вийти не з пропозицією «давайте переглянемо Будапештський меморандум», яка виглядає, ну, я думаю, для всіх наших партнерів абсолютно нереалістично, да? Так, м'яко, дуже дипломатично скажу. А з позицією колеги, ми все розуміємо, ви нас підтримуєте, але от є ваші зобов'язання, і ми вважаємо, що ваші зобов'язання, наприклад, мають виглядати так. Ми сідаємо за стіл переговорів в форматі Будапешт плюс. У нас є нормандський, ніхто не буде виключати Німеччину, Францію з перемовин, але давайте, у вас є конкретні зобов'язання, включайтеся і всі разом давайте вирішувати, яким чином ви ці зобов'язання виконаєте і допоможете Україні відновити її територіальну цілісність. Насправді це треба було зробити 5 років тому, 4 роки тому, там, не знаю, 3 роки тому, будь-який час, коли це було актуально. Але цей документ існує, він не втратив свою актуальність, і Україні ніхто не може заборонити вимагати по ньому виконання зобов'язань. Ну вот про нормандский формат еще поговорим с вами. А вот глава МИДа Дмитрий Кулеба вместе с другими украинскими чиновниками, вы знаете, посетит с официальным визитом ФРГ, где обсудят ряд вопросов, в частности, проблему деоккупации Крыма и выполнения декабрьских договоренностей в нормандском формате. Об этом сообщает пресс-служба Министерства иностранных дел. Давайте послушаем их сообщение. У ході візиту сторони обговорять низку важливих аспектів двосторонньої співпраці, безпекову та гуманітарну ситуацію на сході України, виконання домовленостей грудневого саміту нормандського формату на рівні глав держав та урядів, ініціативи щодо деокупації Криму, а також шляхи подальшої координації зусиль з подолання наслідків пандемії COVID-19. За результатами перемовин міністрів закордонних справ України та Федеративної Республіки Німеччини запланована їхня спільна прес-конференція о 13:00 2 червня. То есть завтра. С нами сейчас на прямой связи Петро Олещук, политолог. Вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Да, каковы ваши ожидания от завтрашнего визита и встречи от наших українських чиновників? Ні, ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що якихось надзвичайних проривів навряд чи слід очікувати. Зрозуміло, що за останній рік Україна продемонструвала те, що вона бажає реалізовувати мінські домовленості, але не шляхом якихось поступок в своїх, скажімо так, конституційних засадах. І більше того, Україна показала, що вона завжди орієнтована на те, щоб, знову ж таки, не посилювати якісь відповідні, ну, наприклад, збройне протистояння, але з іншого боку Росія не продемонструвала за останній рік особливого бажання йти на якісь поступки, навіть мінімальні. Немає навіть такої елементарної речі, як, наприклад, припинення вогню, як основа для будь-яких подальших кроків. І я думаю, що українська сторона буде на цьому наголошувати, що власне, Україна за цей період зробила абсолютно все, що могла для реалізації мінських домовленостей.
і наткнулася у відповідь на стіну з боку Росії, яка вперто не хоче виконувати свої зобов'язання, які взяла на себе. Ну і це означає, що щонайменше треба ставити питання про продовження санкційного тиску на Росію, тому що Росія, вона якраз демонструє, що ніякого бажання припиняти збройний конфликт вона не демонструє. Ну скажите, вот перед визитом украинских чиновников в Германию там уже побывал с российской стороны Дмитрий Козак. Вот не сложится ли так, что завтра немецкая сторона, возможно, будет нам навязывать какие-то идеи, которые она уже проговорила с российской стороной? Подібна ідеологія, вона, в принципі, у нас досить давно поширюється, але тут треба розуміти одну просту річ. А будь-яке нав'язування, воно повинно спиратися на щось. Чесно кажучи, немає особливих підстав вважати, що візит Козака до Німеччини був аж занадто такий продуктивний. Згадаємо, що після цього візиту з'явилися деякі нові нормативно-правові акти з боку Німеччини, які ускладнюють будівництво Північного потоку-2. Хоча донедавна Німеччина в Європі була, скажімо так, основним локомотивом будівництва Північного потоку-2. Тобто, це говорить про те, що не все так просто на даний момент у відносинах між Німеччиною і Росією, тим більше, що в умовах падіння глобального цін на вуглеводні зацікавленість Німеччини у співпраці з Росією, дещо, мабуть, зменшується і не є вже настільки аж занадто актуальною. Тож я думаю, що позиція Німеччини буде виваженою, хоча ми прекрасно розуміємо, що наші, скажімо так, європейські партнери, вони зацікавлені в тому, щоб припинити конфлікт, можливо, особливо не переймаючись глибинними інтересами України, тому українська позиція повинна бути досить чітка і недвозначна. Ми виконуємо Мінські домовленості, ми за мирне врегулювання, але не ціною суверенітету. Вам. Петро Олещук, политолог, был с нами на прямой связи. Чохсава у нас. Чого ждать від завтрашнього візиту? Насправді в мене є тривога, і вона певним чином зумовлена тим складом людей, які їдуть. У мене немає жодних Так, що вам не подобається? Дмитрій Кулеба, Андрій Єрмак і Резніков Олексій. То Кулеби і Резнікова в мене питань немає. Я вважаю все ж таки їх проукраїнськими політиками, які намагаються захищати з усіх сил за даних обставин українські інтереси. А от до Єрмака в мене є конкретні питання і дуже серйозні питання. І ці питання, я думаю, є у всіх українців, які слідкували за тим, що він підписав якийсь в момент, коли поїхав до Мінська. Консультативний совет. Абсолютно точно. Консультативну раду. А тепер давайте подивимося предмет поїздки сьогодні. Тобто, це знову ж таки питання варіантів перемовин. Консультативна рада – це був варіант Єрмака і Козака, як можна вести перемовини. Тобто вони пропонували вести їх з терористами, вести їх з окупантами, точніше не з окупантами, а вести їх з ручними песиками окупантів. А Путін там просто виступав як типу миротворець. Абсолютно точно. І тепер у мене є дуже серйозна пересторога. А Єрмак не їде часом знову ж таки спробувати просунути свою ідею прямих перемовин України, офіційної України, з невизнаними там фактично бойовиками, які є найманцями Російської Федерації і здійснюють там політику Російської Федерації. Зачем йому це нужно? Якщо він це зробив один раз, то, напевно, були певні домовленості з Російською Федерацією. Якщо він не побоявся, хоча це було абсолютно незаконне рішення з перевищенням службових повноважень, і він не поніс жодної за це відповідальності, це означає, що є певний якийсь системний план, в якому він знає, що він робить і як він діє. Тому для мене є серйозним зараз сигналом, що він є в складі цієї перемовної групи. І я б хотіла знати, і як
на місці суспільства, і я як представник суспільства, я буду вимагати, щоб повідомили про результати і головне, з якою аджендою їхали, що і які формати пропонувалися. Ну вот мы с вами говорили про нормандский формат, сейчас говорим про Минские соглашения. Да, вот как вы считаете, можно ли все же реанимировать Минские соглашения, их спасти еще можно? Мінські домовленості можуть існувати тільки в форматі тягнути час. Це абсолютно об'єктивна ситуація, тому що ніколи Путін не збирався ці мінські домовленості виконувати. Логіка мінських домовленостей ставить, щоб там не говорила Росія, якби вона не намагалася викручувати це, але ставить питання політичні в останній ряд. Тобто це останній вже етап реалізації мінських домовленостей. Путін же усюди наголошує на тому, що питання політичні мають бути номер один – публічно і не публічно. Це означає, що з самого початку він їх не збирався виконувати і не буде виконувати. Тому, якщо людина, яка є ключовою в прийнятті рішення про реалізацію тиші, тобто припинення вогню, яка є ключовою в питанні відведення озброєння, яка є ключовою в питанні передачі Україні під контроль кордонів, яка є ключовою в питанні приструнити оцих бойовиків, тому що вони абсолютно йому підконтрольні, вони є кремлівськими псами. Я в цьому на 100% і впевнена, всі українці переконані. Тому, якщо ця людина, Володимир Путін, цього не хоче, то про яку реанімацію може йти мова? Виключно тягнути час і робити вигляд, що якісь перемовини відбуваються, хоча результатів від них ніхто не очікує. Ну вот Леонид Емец в этой студии был у нас недавно, народный депутат 7-8 созыва, и мы с ним тоже говорили про Минские соглашения, работают они, не работают. И он мне сказал следующее. Он сказал, что на самом деле не стоит ждать и питать иллюзий, да, там, что российская сторона прекратит огонь. Минские соглашения нам нужны для того, чтобы показывать западному миру, вот, есть Минск, и российская сторона ее не выполняет, и они нужны для того, чтобы усиливать давление, санкционное давление в отношении Российской Федерации. Вот вы согласны? Вот Минск только в этом плане нам помогает? Я з цим погоджуюся. Ви ж були членом Української делегації парламентської асамблеї, ви ж знаєте, як це працює на міжнародній площадці. Я з цим якби погоджуюся з точки зору дипломатії, абсолютно погоджуюся. Звичайно, коли ти говориш про те, що дивіться, ми як сторона готові, а ця сторона не готова, допоможіть нам, продовжуємо санкції, продовжуємо тиснути. Так, це аргумент і він допомагає. Але якщо ви подивитеся на весь санкційний період, він складається, здається, з 6 чи 7 етапів, тобто коли Росію піддавали тим або іншим санкціям, починаючи від Криму, і закінчуючи там MH17, потім останні, здається, це керченські санкції. Тобто, якщо ви подивитеся на всі ці санкції, і навіть окремо Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, то всі ці санкції, вони мали ефект з самого початку. На самому початку вони були сильні, потужні і так далі. Зараз всі ці країни, наші партнери, починають, ну, якби робити їх символічними. І Росія, на моє переконання, це відчуває. Вона використовує дуже серйозну пропаганду в цих країнах для того, щоб розхитувати позицію по санкціям. І я вважаю, що недостатньо Мінську для того, щоб і надалі підтримувати санкційний режим. Для того, щоб підтримувати санкційний режим, нашим колегам європейським і американським треба все ж таки нагадувати про те, що не ми розпочинали цю війну. І питання міжнародного права і колапсу міжнародної безпекової системи якраз полягає, секрет весь, полягає в тому, що бездіють всі країни. Тобто, якщо не буде сильної санкційної політики, яка буде відчутна для Путіна, для його режиму, то, в принципі, розраховувати на те, що санкції будуть мати ефект, не доводиться. Тому Україна має посилювати санкции. Как вы сейчас оцениваете украинские позиции на международных площадках с учетом возобновления полномочий российской делегации в ПАСЕ? Як слабкі. З двох причин. І тут є часткова наша провина, тому що у нас на сьогоднішній день немає сильної, жорсткої, однозначної позиції, як це було там
рік тому навіть. Мгм. І з іншого боку, ослаблено через зміну векторів дуже багатьох наших сильних партнерів, в тому числі Франції і Німеччини. Ці країни починають шукати способи, інші способи пошуку і повернення до певної кооперації з Російською Федерацією. Якщо ви подивитеся, до речі, на товаропоток і товарообіг між, наприклад, Німеччиною і Росією, то він, в принципі, за часи прямий товаропоток, Ну, він, понятно, в принципі, да. особливо не змінився. Тому історія про те, що санкції важливі, так, але не можна грати в подвійні стандарти. І якщо зовнішні наші партнери не зрозуміють, що приборкати вовка їм не вийде, що рано чи пізно він все ж таки почне їсти замість картоплі вівцю, бо він не вегетаріанець, то, в принципі, я боюся, що наступними жертвами не в плані там окупації, а в плані розхитування ситуації, дестабілізації будуть якраз наші європейські партнери. Еще один инструмент давления на Россию, говорят многие политики и меджлис крымско-татарского народа, это вода. Председатель меджлиса Рифат Чубаров в интервью изданию «Апостроф» рассказал, на что может пойти Путин, чтобы заставить Киев дать воду в Крым. Давайте его послушаем. Путіну прямо аж свербить і горить від потреби якимось чином продемонструвати росіянам, що він залишається таким же успішним, таким же мачо, яким він себе показав в 2014-му. Для цього, виходячи з його попередніх дій і характеру, він буде шукати якусь ситуацію, створювати якусь подію. Жодне завдання всередині Росії Путін не здатен вирішити, бо, як показали обставини останніх 3 місяців, у нього майже немає команди. Вертикаль, яку він вибудовував останні роки і якою дуже хвалився, чомусь не спрацювала у сфері охорони здоров'я населення, забезпечені необхідним у складних умовах. Тож йому лишається якась зовнішня афера. Ну, а с нами сейчас на прямой связи российский политический деятель Леонид Гозман. Приветствую вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Да, вот вы сейчас услышали заявление председателя Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров относительно воды. Он сказал, что действительно ситуация не очень хорошая, и Путин может пойти на какие-то силовые действия, чтобы пустить воду в Крым. И неспроста ведь это было сказано, потому что вот рейтинг доверия к президенту России Владимира Путина, как стало известно по опросу Левада-центра, опустился до 25%. Провели они 22-24 мая. В ноябре 2017 года, вы знаете, рейтинг доверия Путину составлял 59%, в марте 2019 41%. И еще в январе 2020 года Путину доверяло 35% россиян, в апреле 28%, сейчас до 25%. Почему такие рейтинги? Ну, во-первых, меня как гражданина России тенденция очень радует. Вот, потому что, ну, сколько Радует? можно, в конце концов. Конечно, радует. Ну, сколько ж можно, слушайте, 20 лет. 20 лет, ну, вообще перебор, ну, это же невозможно совершенно. Что мы, Африка, что ли? Мы европейская страна с великой культурой, а тут у нас царь сидит вечно. Но он собирается сидеть вечно до 1936 года, понимаете? Значит, почему падает рейтинг? Да по понятным причинам. Их несколько на самом деле. Ухудшение положения, да, ухудшение положения. Но это не очень для него значимо, для Путина, потому что он так хорошо, понимаете, организовал все для себя, что он отвечает за общение с Господом Богом, за величие страны, а больше ни за что. А за все остальное отвечают какие-то другие люди, это вот они виноваты. Вот. А величие у нас, как вы понимаете, просто можно есть противоестественным способом, как говорили, да? Вот. Крым захватили, вот видите, какие мы великие. Ну вот, значит, более серьезно другая вещь. Значит, его вообще легитимность стоит ведь не на выборах. Понимаете, вот, допустим, если оппоненты президента Зеленского, у него их там навалом, как я понимаю, в смысле у вас, придут к нему и спросят, а вот почему это ты сидишь в кабинете президента? Он им что скажет? Он скажет, да потому что за меня проголосовали. Вот видишь, вот цифра голосования. Вот за меня проголосовали, поэтому я президент. Тебе не нравится, ну жди следующих выборов. Да? Или Трамп может то же самое сказать и говорит постоянно. Путин не может это сказать. Его избрали, он президент не потому, что его избрали, потому что он президент. Совершенно все, у нас все наоборот. Да? А президент он, потому что он такой крутой.
потому что он мачо, понимаете, потому что он с голым торсом, потому что он Крым завоевал обратно, потому что он пиндосов опустил там, ну и так далее, и так далее. Вот почему он президент. Но, понимаете, вот такой харизматический лидер, он должен быть всегда впереди на лихом коне. Обязательно. А если он вдруг спрятался в бункер, как сейчас, да? Ну, никто же из мировых лидеров вот так в бункере не сидит, как он. А он сидит уже, сколько времени прошло, его все не видно. Вот, мы же скучаем без него. Вот, и если Я он уверена. ну, конечно. Вот, если он сидит в бункере, то, понимаете, вся эта вертикаль им построенная, она рушится, оставляет от себя только запах вот того, из чего она сделана, да, вот, неприятный. И вот это очень важно. То есть народ как бы разочарован в нем в значительной степени. Вот. Более того, что очень важно, в нем, конечно, очень сильно разочарована там верхняя тысяча тех, кто в какой-то степени там либо общаются с ним, либо общаются через одного с ним, через одного человека, через одну ступеньку, да, губернаторы, министры, какие-то руководители силовых ведомств там и так далее, да? Потому что он для них был лидером, понимаете? Он вообще очень талантливый человек, между прочим, Владимир Владимирович Путин, надо отдавать ему должное, он умный и талантливый. Вот. И он смог, когда его вот сделали президентом, совершенно неожиданно для всех, для него на самом деле, вот, он смог выстроить их всех, понимаете? Вот они все у него по струночке ходили, он был такой начальник для них реальный, да? Вот. И тут вдруг его нету. Да? Поэтому, конечно, рейтинг падает. Это хорошо, что рейтинг падает, на самом деле. Потому что это патология любить начальника. Вот вы вначале сказали, что вас, как гражданина РФ, конечно же, это радует, ведь сколько можно. Ну а как при этом увеличивается количество людей, согласных на обнуление сроков Путина, опять же, по данным Левада-центра? Значит, смотрите, у нас эта цифра не имеет никакого значения. Потому что Конституция для Российской Федерации никогда не была реально действующим документом. Знаете, вот в Америке она документ, в Германии она документ. У нас нет. У нас, понимаете, ну что Конституция, что, я не знаю, сборник там сказок народов мира, это, в общем, на самом деле совершенно все равно для нас. Да? Потому что реальная жизнь по Конституции никогда не была организована. И люди точно знают, они привыкли, при советской власти привыкли к этому, и, к сожалению, потом тоже, после короткого перерыва, тоже стали привыкать при Владимире Владимировиче, что вот все, что говорится в официальных документах, не имеет никакого значения. Что голосование за что-нибудь, за президента, за Конституцию, за чертов ступе, не имеет значения. Да? И это просто такой ритуал лояльности, который ты должен сделать, чтобы не демонстрировать, что ты не лоялен. Просто вот, ну, чтобы не выпендриваться. Да? Поэтому вот тебе говорят проголосовать, ты идешь голосовать. Тебе говорят там еще что-то, ты идешь делаешь. А тебя спрашивают, ты за Владимира Владимировича Путина? Конечно, я за Владимира Владимировича Путина. Ведь, кстати, вот тот рейтинг, о котором вы говорили, да, который падает действительно, что меня, повторяю, радует, это спонтанный рейтинг. То есть это тебя не спрашивают, как ты относишься к деятельности Владимира Владимировича Путина. Вот. Тебя спрашивают, назови там 5-6 фамилий тех, кому ты доверяешь. Вот. Понимаете, вот что падает. То есть это такое спонтанное выражение доверия или недоверия. А Конституция людей вообще не волнует. Люди абсолютно убеждены, что что бы там в Конституции не было написано, он все равно будет сидеть вечно, начальники будут делать, что хотят и так далее. У нас не живут по Конституции. Поэтому это мало кого волнует. Ну вот у нас в Украине политики, политические эксперты, оценивая вот эти рейтинги, последнюю ситуацию с недостатком воды на оккупированной территории, ситуации ужасные, коронавирус и так далее, говорят, что Путин и вот накануне конституционных там изменений, да, Путин может пойти на какую-то аферу со стороны, то есть может прибегнуть к каким-то силовым действиям для того, чтобы опять поднять свои рейтинги и так далее, отвлечь внимание от реальных внутриполитических проблем. Вот такое возможно, как вы считаете? Что говорил Рифат, привет ему, если он нас слышит. Значит, вы знаете, это, конечно, не исключено. Это не исключено, потому что у Владимира Владимировича очень немного осталось в руках инструментов, понимаете, чтобы как-то к себе поднять какой-то интерес и доверие. Вот. Но это будет ошибкой его, потому что это никого уже не вдохновит.
Понимаете? Вот когда-то о казни герцога Ингиенского Наполеоном Толеран сказал, да хуже, чем преступление, это ошибка. Вот это будет хуже, чем преступление, будет ошибка, если он это сделает, да? Потому что, понимаете, за годы, прошедшие после аннексии Крыма, общественное настроение изменилось. Ну, то есть к вам как плохо относились, так и относятся плохо, да. Крым как был наш, так сказать, в сознании людей, так и есть. Но радости от того, что Крым наш, уже нету. Уже давно нет радости от того, что Крым наш, да. Вот. И если Владимир Владимирович затеет какую-то небольшую войну ради того, чтобы, допустим, дать в Крым воду, Мгм. это никого не вдохновит. Абсолютно. Вот никакого подъема национального. Вот мы у этих там бандеровцев, у хохлов, я не знаю, как там еще, значит, отбили вот нашим братьям там чего-то. Ничего этого не будет, понимаете? Ничего не будет. Уже поздно, уже, понимаете, это мертвый труп. И оживлять его таким способом не получится. Вот. Хотя, возможно, Владимир Владимирович думает иначе. Если он думает иначе, он, конечно, это сделает. Понятно, что никакие там соображения там, законности или морали, разумеется, его не остановят. Спасибо вам большое. Спасибо, что подключились к нашему эфиру. Российский Спасибо политический Гозман, Леонид Гозман был с нами, политический деятель Леонид Гозман, да, был с нами на прямой связи. Благодарю, российский политический деятель. Да, насчет воды. Вот что вы думаете, на что действительно может пойти Путин для того, чтобы подать воду в Крим? На пропаганду. Я не очікую від нього якихось активних таких дій, про які тільки що могла йти мова, ну, як гарячу фазу. Да? Але проблема ж не в Путіні і в тому, що він робить. Очевидно, що всі ці закиди і маразматичні заяви пані Поклонської, ну, хоча б почитали документи ООН, там, наприклад, рішення ООН з приводу незаконної заборони Меджлісу, або купа було резолюцій, які були прийняті у зв'язку з тим, що придушуються кримські татари і їх права на цих територіях, а вона посилається на те, що Україна придушує таким чином права кримських татар. Ну, тобто, абсолютно, знаєте, ну, ця тенденція перевернути з голови на ноги, і точніше з ніг на голову, і повністю перебрехати всю історію, це просто в неї виходить, вона швидко вчиться у Путіна, я так розумію, і дуже серйозно повторює всі ці пропагандистські штуки. Але за що я переживаю? Я тут знову скажу за внутрішні процеси в Україні. Я переживаю за те, що оці пропагандистські закиди, появи інтерв'ю українських розкручених медіаперсон з такими, як пані Поклонська, повернення їх в медіапростір України, плюс проросійські канали, які усюди намагаються просувати маніпулятивні аргументи. А що ж, як же ми будемо повертати Крим, якщо ми зараз зіпсуємо відносини з людьми там? А якщо ми зараз їх там заморимо голодом і так далі, що ми очікуємо? Ну, треба одразу відрізати всі ці історії. По-перше, мова йде про канали. Канали не мають жодного, ну я маю на увазі, які постачають воду. Вони не мають жодного відношення до питної води. Це промислова історія абсолютно. І ніхто Крим не морить там голодом або не подає воду, що люди не мають чого пити. Це абсолютно не відповідає дійсності. І це суто пропаганда Росії. Друге. Вся ця історія ніяк не пов'язана з екологією, тому що, ну, давайте згадаємо, що ці канали були побудовані для того, щоб перетворити з пустелі, зробити більш-менш адекватну територію. Ну і третє, там вона прекрасно пише про те, що Росія побудувала ці канали, ну так, хоча б я ж знову ж почитала книжки з історії, да, що ці канали будувала Україна і витрачала якраз свої кошти на все це. Тому я вважаю, що, по-перше, треба відсікати оці всі неадекватні аргументи і давати контраргументи розумні для тих, хто сумнівається, особливо дивиться про російські канали. Другий момент – треба слідкувати за українською владою, тому що в якийсь момент можуть підкинути наші прекрасні
колеги якусь ідею про те людяності, гуманності і під цією ідеєю таки погодитися на те, щоб дати воду. Ну і третє, ключове. Якщо таке рішення, не дай Бог, буде прийнято, я вважаю, що це є зрадою національних інтересів, тому що вода – це питання безпекового значення з точки зору тиску на Російську Федерацію. І Україна має піднімати питання повернення Криму навпаки для того, щоб Україна могла відновити і допомогти Криму повністю відновити і свою життєдіяльність, і свою екологічну ситуацію, і, в принципі, для того, щоб повернути українських людей у кордони українських територій. Вы знаете, да, хотела задать еще один вопрос, но, к сожалению, наш выпускающий редактор говорит, что время подошло к концу, и придется мне прощаться с вами. Спасибо вам большое, дуже дякую вам. Олена Сотник, народна депутатка України 8-го скликання, была гостем нашей студии. Ну, а мы не прощаемся. Смотрите информационную программу «Заман», а после в эфир телеканала АТР продолжает Прайм Куршкенч.